Ну хорошо, а вообще ну, надо же от этого проблема не будет. А еще. Зараз ти взагалі любите, розкажіть мені. Що ж у нас там таке є? Розкажи мені. Ну, у нас там таке є, у нас є... Чекай, нам треба не просто так зійти до того, що у нас є. У нас є захід. Але нам треба перевірити, чи добре ви вмієте взагалі їх розказати. А це що таке ось тут таке? Загадки? Ви знаєте, що таке загадки? Які загадки ви знаєте? Розкажіть. Загадки. Знаєте, які загадки? Так. Що, це у нас? Гарбуз. Точно, гарбуз. Добре, а у нас тут щось є під нашим сонечком. Ой, оп. Щось дробно вже. А що це таке? Шарик. Це не просто у нас такий шарик. На цьому шаріку у нас прикріплена ось така загадка. Давайте почитаємо, що ж там є. Хто з вас вміє гарно читати? Не я. Я вмію. Ти вмієш? А давай ось так от прочитаємо, а потім покажемо. Що ж там таке? Сонечко, сідаю так на сонечко. За горами сонця, за ріжка, кисне. А можна кисне з дітей? Що робить? За горами золота діжка кисне. А що це таке? Золота діжка. Сонце! Точно! Сонечко! Сонечко! Так, а давайте покажемо, що у нас тут було. За горами золота діжа кисне. Все, 3, 4. Сонечко! Так, допоможеш? Я не розумію, шарику! Алло! Саму є! Так, отак робиш.